Я виконую три вправи – метання списа, метання диска і штовхання ядра. Тендітна ззовні та неабияка сильна зсередини. Марія у складі паралімпійської національної збірної України з легкої атлетики. Професійна спортсменка з 2012-го носить протез. Спершу це був лише косметичний, а віднедавна спеціально для дівчини вінницькі протезисти розробили унікальний спортивний. Раніше виступала без протеза, то балансу того немає і не виходить правильно оцей рух зробити. Потужну карбонову руку створила Ніна Михайлівна. Каже, для всієї держави це річ унікальна. В Україні тільки починають розробку цих протезів. Кілька разів приїжджали з різних стран фахівці, які навчали, розповідали, що таке спортивний протез. Це зараз іде на розвиток. Тепер рівномірно прокачати усі м'язи для Марійки не проблема. А для комфортності тренувань – обов'язкова контрольна примірка гільзи. Ми обнаружили, що в неї йде упор. Тобто ми маємо підібрати трошки крила. Кілька професійних рухів за шліфувальним станком. І протез сідає ідеально. Тепер добре. Працює ортопед-сервіс-центр вже більше 10 років. На нашому підприємстві працює 4 висококваліфікованих протезіста, 2 лікаря-ортопеда. Це люди з великим досвідом роботи. Щодень в ортопед-сервіс-центрі допомагають сотням людей, повертають їх до повноцінного і яскравого життя. Я активний на охоту, я активний на рибалку. Сергій Євгенович крокує перед майстром, який і створив йому протез. Мені дуже добре в ньому, і приходжу все рівно, спілкуюся з своїм майстером, і допомагає правильно ходити в ньому, правильно обращатися з ним. Для таких візитів в ортопед-сервіс-центрі облаштували сучасну спортивну залу. Тут же можна і підготувати тіло, перш ніж одягнути протез. Спеціальні тренажери є, які для підкачки м'язів рук, м'язів ніг, м'язів спини, сідничних м'язів, які дають можливість людині нормально втримувати себе в просторі, балансувати. Спеціальні бруси дають можливість зробити перші кроки, а сходи і пандус допомагають, так би мовити, розносити залізні ноги. Віталій саме звикає до нових. Та нога, яка має коліно, згинається, а стегно підтягується. Через діабет чоловік вже 11 років не на своїх ногах. Каже, увесь цей час залишається вірним одним і тим же майстрам. Люди-спеціалісти, я їм довіряю. Прийшов до фахівців, бо я вже з людьми знайомий і знаю, як вони роблять. Що вони можуть і підказати щось, і щось порекомендувати. Протезисти підприємства – одні з кращих в Україні. І щороку додатково опановують нові знання. Підприємство співпрацює з Міністерством соціальної політики та з Фондом соціального захисту інвалідів. Ми постійно перед Міністерством соціальної політики підтверджуємо відповідність кваліфікаційним вимогам, які дають нам змогу забезпечувати населення України протезно-ортопедичними виробами. Тому й протези вінницького виробництва не поступаються за якістю європейським. Ми заливаємо під вакуумом кльову смолу, яка має затягнути повністю під вакуумом від початку до самого кінця, після чого вона вступить в реакцію, застигне і буде звичайна гільза. Ми беремо і трошки розглажуємо. Так вона більш рівномірно лягає. Виготовляють протези виключно за індивідуальним замовленням. Вінничанин Роман на примірку нової стопи прийшов разом із дружиною. І вона не стримує сліз. Те, що він може спиратися і йти, як звичайно, ногою звичайною. Не ожидали цього. Це чудо. Лікарі ортопед-сервіс-центру кажуть, хоч і за фахом протезисти, та нерідко доводиться ставати й психологами. Людину максимально вернути до повноцінного життя. І при цьому ми ще тут не тільки як протезісти працюємо, ми ще спілкуємося з людьми. Дуже багато треба часу, щоб людині донести, що втрата кінцівки – це не кінець життя. При
При створенні протезу враховують вік, зріст, вагу і навіть спосіб життя пацієнтів. Ось ця штучна нога для непосидючих. Є кнопочка, коли людина сідає на велосипед, якщо вона їздить на велосипеді, вона відключає цю гідравліку і, виходить, вона може свободно крутити педалі. Усі штучні кінцівки збирають з імпортних матеріалів та механізмів. Стосується це і ортезів. Вони не замінюють кінцівку, а підліковують її. Йдуть діточки, в яких ножки О-образні або навпаки Х-образні. То от такі от ортезики, які не заважають от ходьбі, от згинання суставів голеностопного та колінного, при цьому втримують ножку в правильному фізіологічному положенні. Звертати увагу на поставу та положення маленьких ніжок – одне з найважливіших завдань батьків, переконують спеціалісти. І не менш важливо – вчасно звернутися до лікаря. Дивіться, ми виміряли, що є вкорочення ножки лівої до 1 сантиметра. Коли ми підставляємо 0,5, ми вирівнюємо висоту таза і будемо робити взуття ортопедичне з компенсацією 0,5 сантиметра під ліву ножку. Пошиють лікувальні черевички для Андрійка теж фахівці ортопед-сервіс-центру. А за малюком і мамою – лише вибір фасону та кольору. Мені подобається тільки червоний. Червоний подобається? А який тобі подобається? Яскравий червоний чи такий більш як матовіший, чи такий лаковий? Отакий. Отакий? Може таку ставочку зробимо, так? Да. Вікторія з сином до Вінниці приїхали з Липовця. Це підприємство їй радили усі знайомі. Вибір, як в якихось великих магазинах. Є дуже багато різних тканин, і я так бачила, і замшові є, і шкіряні, і лакові. Ми звернулися з державним направленням, тобто нас забезпечує взуттям держава. За маленькими пацієнтами тут спостерігають роками. Антоніна Васильівна каже, діти стають, мов, рідні, а усім їхнім успіхам радіють цілим колективом. І батьки помічають ці вже результати, і ми також радіємо за цих дітей, що в них і ножки вирівнюються, що вони ходять краще. Діти, які користуються корсетами, і спинки вирівнюються в них. Приносити людям радість і задоволення від життя. Бо для того ми тут і працюємо, для того, щоб людям допомагати. Для усіх пільгових категорій населення протезно-ортопедичні вироби виготовляють за рахунок держави. Це люди з інвалідністю, воїни АТО, діти з інвалідністю. Ці всі верстви населення, які захищені державою, вони всі в нас безкоштовно можуть отримувати виріб. А усе інше можна придбати у спеціалізованій крамниці. Намагаємося, щоб ціна відповідала якості. І ціни зазвичай близькі до цін виробника. Тут і засоби реабілітації, такі як палиці, милиці, ходунки, а ще стремена, бандажі, корсети, наколінники та лікувальні устілки. Це шкіряна устілка, яка має армовану таку вставочку, поглиблення під п'ятку, досить високі супінатори. Вона шкіряна, виготовляється вона під індивідуальне замовлення. Вони можуть бути як дитячі, так і дорослі. Мають на підприємстві і високоточне імпортне обладнання. Та найбільше пишаються колективом. Це близько 30 досвідчених професіоналів. Хотів би з гордістю сказати за наше, зазначити про наше підприємство. Воно є провідним протезно-ортопедичним підприємством серед приватних підприємств України. Нас знають, до нас звертаються не тільки вінничани і мешканці Вінницької області, а ще й з других областей. Приймати пацієнтів готові і в стаціонарі. Мають 8 нових та сучасних ліжкомість, масажний кабінет та ігрову кімнату для дітей. Софія Бабейко, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».